Вітаємо вас. Прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. Наразі говоримо на таку тему. Україна та Євросоюз підписали угоду про вільне небо. Що зміниться для українців в авіапросторі? І сьогодні гостями нашої студії Олена Доненко, юрист, та Віктор Пащенко, політолог. Вітаю вас. Що ж, Вікторе, вам слово. Що це означає для України на політичній арені? Чи більше, наприклад, зростатиме тепер рейтинг нашого уряду, там, наприклад, президента, після цієї угоди? Що взагалі означає ця угода? Ну, я не думаю, що зростатиме рейтинг, тим більше в команді нинішнього президента трішки більш досвідчені піарники, ніж у попереднього. Пам'ятаєте, як критикували Порошенко за вислів, який став крилатим, але не в позитивному сенсі, про те, що тепер кожен українець може полетіти до Відня і випити кави. Ну, це зрушення з того ж самого, масштабу. Тобто кількість людей, які користуються у нас авіаперельотами, вона, на жаль, не така велика. У нас більшість людей за межами нашої області ніколи не бувала, а тим більше за кордон не їздила. Ну, для мене, наприклад, особисто, я про те, що ми підписали цю угоду, дізнався не від народних депутатів чи від Кабінету міністрів, я дізнався, оскільки я підписаний на телеграм-канали і авіакомпанії, і туристичних агенцій, які відразу звітували про те, що у нас з'являються ще 37 додаткових рейсів в Європейський Союз. Тобто я спочатку з цієї сторони дізнався. Тому, ну, звісно, влада буде пишатись про це, буде розповідати про те, що вдалося цього домогтись. Хоча тут від саме чинної влади не так багато залежало. Перемовини були дуже тривалі. Здається, жоден з документів, там під час саміту було підписано цілу низку документів, жоден з документів не обговорювався так довго. З 2007 року у нас ці документи перебували на обговоренні з Європейською комісією. І доволі дивний випадок, оскільки все залежало не від нас. Зупинка була не за нами. Зупинка була через те, що є внутрішній конфлікт між Великобританією і Іспанією, по суті. Вони гальмували підписання цієї угоди. Як тільки Великобританія вийшла зі складу Європейського Союзу, остаточно, тому що після Брексіту ще там був період, коли вони поступово виходили, відразу, скажімо так, домовились про реалізацію цього законопроекту, і я думаю, що частина українців, ті, для кого важливі подорожі, ті, для кого важлива можливість літати і Європейський Союз, вони це відчують. Також відчують, ну, власники, звісно, авіакомпаній, оскільки це дещо спрощує для наших українських авіакомпаній їх функціонування теж. Звісно, більше все ж таки спрощує для європейських компаній, оскільки наші українські можуть тепер організовувати більш вільно ті рейси, які одну з точок призначення чи відбуття мають в Україні. Тобто ми, наприклад, наша українська авіакомпанія організувати тепер рейс там з Відня до Берліну все рівно не може. Натомість європейці можуть у нас в Україні, тому будемо сподіватися, що це приведе і до зростання конкуренції в Україні, відповідно, до зменшення цін. Тобто сама угода подібного не передбачає, там про ціни не йдеться, але йдеться про спрощення конкуренції, тому частина європейських авіакомпаній, авіаперевізників в Україну повинні зайти, можливо, і внутрішній ринок спростять. А для наших, для українських перевізників це простіше, оскільки раніше це вимагало укладення двосторонніх угод з європейськими країнами, кожного разу треба було окремо домовлятися про цей рейс, тепер це буде простіше. Тому для невеликої частини українських громадян, які є користувачами авіакомпаній, це буде важливим зрушенням. Можливо, збільшиться у нас кількість людей, які користуються авіаперельотами. Ну, тому що, спостерігаючи за вартістю переїздів залізницею, ну, це дивна ситуація, коли мені дорожче доїхати до Києва, ніж долетіти потім з Києва до Афін. Вартість квитка на літак дешевше, ніж вартість квитка на поїзд до Києва. І будемо сподіватися, що підписання цієї угоди теж в цій сфері щось зрушить, і Дніпро перетвориться, знаєте, нам пороблено, здається, в місті. Нам треба інших фахівців викликати, щоб у нас теж була можливість от дешево літати і в масштаб, і в межах країни, і за кордон.
Чи очікуєте ви, от ваші прогнози, авіаційний бум в Україні? Ні, не очікую, тому що у нас, ну, по-перше, коронавірус, у нас буквально на днях був невеличкий скандал, знову ж таки, коли представник журналу Forbes опублікував фотографію з Львівського аеропорту, де закритий чоловічий туалет, і написав, що от аеропорт не працює, мовляв, у нас все в занепаді і так далі, там в коментарі відразу прийшли всі, включаючи директора цього аеропорту. З однієї сторони, це свідчить про те, що роботи в них дійсно небагато, оскільки всі прийшли коментувати, але вони підняли от увагу до цієї проблематики, і дійсно у нас минулий рік це був дуже шалений спад взагалі авіаперевезень. Чому? Тому що міжнародних рейсів стало набагато менше, тому що не було можливості, не було куди летіти, і через обмеження коронавірусні ця сфера переживала певний занепад. Тому зараз навіть відкрите небо поступається за впливовістю такому фактору, як буде локдаун, не буде локдаун, чи будуть наші українські громадяни прививатися, в якій зоні ми будемо і так далі. Тому буму найближчим часом не очікую, але дійсно це допоможе нам поступово відновлювати і виходити на ті показники, які були в доковідну епоху, а там далі вже подивимось. Я думаю, що буде зростання і далі. На жаль, бідність українців і відсутність звички до подорожів тут більш важливі факти, ніж наявність чи відсутність можливостей подорожувати саме. Дякую. Олена. Що таке відкрите небо, що зміниться для українців? На вашу думку, які напрямки будуть найпопулярнішими? Насправді підписання цієї угоди – це логічне завершення восьмирічного процесу цього підписання безпосередньо. І, як мені здається, насправді ця ситуація, що сталася саме минулого тижня, вона була, незважаючи на те, що такий довгий процес, вона була дещо неочікувана навіть для наших там держави, служби і так далі. Всі розуміли, що колись це відбудеться, але що саме зараз, мені здається, чекали не всі. Що стосовно того, коли воно запрацює? Прогнозується так, що ця угода працюватиме в пробному, скажімо так, режимі ще до ратифікації усіми країнами, але, по-перше, Україна повинна обмінятися нотами з іншими країнами і очікують, що це буде в цьому місяці, у жовтні, тоді угода запрацює з 1 числа наступного місяця після обміну цими нотами. Тобто, якщо не встигнуть в жовтні, то в листопаді тоді запрацює ця угода вже в грудні. Але, як кажуть експерти, я багато продивлялася людей, думки людей з цього приводу, фахових саме, що зрозуміти, як працює, чи запрацювала, чи полегшила ця підписання цієї угоди ситуації з авіаперевезеннями, ми зможемо лише до літа, тому що так на це впливає і коронавірус, який послаблює авіаційне сполучення, і повинне ще, по-перше, наше українське законодавство привести у відповідність до законодавства Європейського Союзу, тому що підписуючи цю угоду, ми погодились на те, що саме законодавством Європейського Союзу будуть регулюватися всі перевезення, в тому числі і внутрішні наші перевезення із залученням європейських авіакомпаній. І тому там ще є багато законодавчих актів, які треба привести в відповідність. І з гарного те, що всі документи, що стосуються безпеки, вже в Україні і так відповідають нормам Європейського Союзу, тут проблеми начебто не виникатиме. Що стосується конкуренції, то так, вона вочевидь має бути більша, має зростати, тому що доступ європейським, в тому числі і лоукост компаніям на український ринок відкритий. Інше питання, чи будуть зацікавлені ці європейські компанії здійснювати ті ж самі внутрішні перельоти, про які зараз так плачуться наші
українські, скажімо так, авіакомпанії. Так, звичайно, ми розуміємо, що у нас насправді є декілька авіакомпаній, більшість з них, на жаль, знаходиться під монопольним впливом Ігоря Коломойського, це і МАУ, це і Віндроус. Але позитив в тому, що вони є, ці приватні авіакомпанії, є у нас ще SkyUp. На жаль, вони не підтримуються, жодної підтримки від держави не отримують, але тут така також двояка ситуація, з одної сторони, на жаль, а з іншої сторони, ну, так би мала б держава підтримувати авіакомпанії у більшості своєї пана Коломойського. Ну, такі також тут треба робити якийсь вибір. І вибір полягає саме в тому, що спочатку, як на мою думку, потрібно розібратися саме з цим монопольним становищем, і вже тоді далі, звичайно, треба підтримувати приватні авіакомпанії, тому що саме за ними майбутнє авіаперевезень наших. І якщо зараз ми от порахували спеціалісти, що всього в українських всіх авіакомпаній на сьогодні всього 73 борти в наявності. Тобто, коли плаче компанія МАУ, що угода про відкрите небо дещо дискримінаційна, коли можуть іноземні авіаперевізники здійснювати наші внутрішні рейси, а українська авіакомпанія не може здійснювати внутрішні рейси, припустимо, не може там летіти з Риму до Мілану. Так, вона не може, але мені здається, що вона не може це робити і фізично, тому що в неї просто не вистачить на це на сьогодні літаків. І саме у розвитку цих наших авіакомпаній, я сподіваюся, що це підписання цієї угоди якраз і підштовхне до розвитку приватних авіакомпаній, зазначаючи, що, по-перше, при тому, що буде розібрана ця монополія. І тоді вже ринок буде більш конкурентний, і тоді вже, звичайно, що і міжнародні авіакомпанії, і наші авіакомпанії будуть конкурувати щодо ціноутворення. Тому що, якщо це просто вб'є наші приватні авіакомпанії українські, то хто буде заважати європейським компаніям, знову ж таки, робити монопольно те, що робиться зараз на нашому ринку авіаперевезень, коли ми маємо ціну із Дніпра до Києва на часовий рейс, яка сягає мінімум від 2000 і може бути і 10 тисяч, і більше навіть я вважала. Хоча за стандартними оцінками, скільки має стоїти квиток на годинний рейс там у тій же Європі, це там без урахування знижок і або без там, якщо ти береш там за кілька годин, це має бути у межах $20. Ну, тобто, про що ми можемо казати в наших реаліях? Вікторе, а що ви скажете щодо такої можливої дискримінації наших приватних авіаперевізників після підписання навіть цієї угоди? Навіть за умов цієї дискримінації все рівно угода сприятлива для України і дає можливості до розвитку. Головне, щоб було бажання і були ресурси, тому що дійсно у Wizz Air 123 літаки – це одна компанія, а у нас взагалі в Україні в сумі вдвічі менше, причому серед цих 73, ми ж розуміємо, я літав з Києва в Херсон і Миколаїв оцими літаками радянського виробництва, які літають низенько і дуже гучні. От мені здається, що ці якраз літаки тепер будуть змушені зняти з експлуатації. Це запорізька авіакомпанія, в неї там буквально декілька, да, Мотор Січ. В неї було буквально декілька бортів, от не фахівець, але мені здається, що вони не будуть відповідати тим вимогам, тому що я ними літав і, ну, дійсно нагадало мені мій перший досвід польоту на Ан-2 з Дніпропетровська в Бердянськ. Нас чекає теж процес тривалий прийняття цього рішення, оскільки ми ж повинні всі європейські країни проголосувати, але тут я особливих підводних каменів не бачу. От ми пам'ятаємо, як складно проходила процедура ратифікації угоди з ЄС, взагалі, коли кожен з парламентів голосував, і там висувалися певні вимоги щодо України. Тут, мені здається, саме в Європі є певний консенсус у зв'язку саме з тим, що це для них, в принципі, більш-менш вигідно. Тут проблем не буде. А от з ратифікацією цих документів в Україні, ну, побачимо. Тобто, дійсно, угода починає працювати ще до повної ратифікації, але от наскільки затягнеться повністю ратифікація, подивимося, чи не будуть намагатися наші українські авіакомпанії і
люди, які за ними стоять, через парламент намагатися зупинити цей процес, ну, в перспективі. Тобто його найближчим часом не зупинять, але можуть ставити палки в колеса. Ну, як ви вважаєте, чи мусить взагалі держава покращувати умови авіаперевезень, я маю на увазі термінали? От якщо в нас будуть так європейські авіакомпанії, то в нас багато терміналів, в тому числі особливо Дніпропетровський аеропорт, ну, в поганому стані не відповідає європейським стандартам. Як він взагалі прийматиме, мені цікаво, європейські літаки? Так, насправді ми знаємо цю проблему з нашим аеропортом. Більш того, наш аеропорт є приватним аеропортом. І зараз, декілька місяців тому, Кабінет міністрів прийняв концепцію розвитку українських аеропортів, яка передбачає максимальну передачу аеродромів до державної власності. Звичайно ж, на сьогодні, якщо у нас зараз взагалі не визначений статус нашого аеродрому, то державі досить складно втручатися, тому що, по-перше, повинен відбутися той вже затягнувшийся процес щодо передачі злітно-посадкової смуги до державної власності, яка досі на сьогодні не здійснена. Тоді вже держава зможе здійснювати свій вплив на наш безпосередньо аеродром і покращувати, будувати, приводити до якихось певних стандартів. Звичайно, що якщо наш аеропорт не буде відповідати європейським стандартам, то яка авіакомпанія європейська захоче взагалі сюди літати, якщо тут, припустимо, не будуть виконані певні умови щодо безпеки, а це ж, звичайно, головне у авіаперевезеннях. Тому того я і сказала, що насправді у нас є дуже багато роботи саме всередині нашої країни стосовно приведення і наших аеропортів, і те, що там звітує влада, що у нас буде 12 нових, мені здається, аеропортів у рамках програми «Велике будівництво», те, що нам обіцяли. Але зараз, коли у нас вже є доступний проєкт державного бюджету на наступний рік, я там шукала строку щодо будівництва аеропортів, взагалі така строка відсутня, тому мені здається, що ці обіцянки, вони, на жаль, поки що залишаються лише деклараціями. Дякую. Вікторе, і ваша думка щодо того, як вплине відкрите небо на наш Дніпровський аеропорт? Мені теж от здається, що навряд чи здешевшують квитки до Києва. На наш аеропорт не вплине. Наш зовсім не вплине. Чому? Я думаю, що не вплине. Ну, тому що його статус особливий, і особливою є позиція людини, яка ним розпоряджається. Звісно, що є прагнення. Це такий своєрідний бізнес-підхід. Він у нас в Україні дуже поширений, він от там і в університетах наших теж є, коли намагаються при мінімумі затрат забезпечити все рівно якусь прибутковість. І аналогічно з нашим аеропортом. Зовсім інша лінія поведінки. Замість того, щоб зробити його відкритим і заробляти на кількості пасажирів, на кількості рейсів, от, наприклад, ну, ж таки, завдяки дискусії прочитав про те, що Львівський аеропорт, в якому відвідуваність кількість пасажирів всього-навсього мільйон, він все рівно є прибутковим. За рік мільйон. Ну, щоб ви розуміли, там умовне Домодєдово московське 59 мільйонів за рік. Сімферополь 6. Львів мільйон. І він все рівно є прибутковим. Тобто можна заробляти і на цьому. Але, ну, звісно, простіше і зрозуміліше це обмежити можливість для інших авіакомпаній використовувати Дніпропетровський аеропорт і таким чином через монопольне становище заробляти кошти. Поки не зміниться ця бізнес-модель, не буде у нас другої якості аеропорт. Або допоки у нас не буде реалізовано проєкт, який там і держава намагається, і інші бізнесмени реалізувати з розвитку Дніпропетровського аеропорту. Тому на нас, мені здається, що поки що не вплине. Є велика кількість можливостей, які надає наявність лобістських можливостей у нас в Україні, для того, щоб з нашим аеропортом нічого позитивного не відбувалося. Зрозуміло. Ну, поки, на жаль, така ситуація. Дякую, що завітали до нас сьогодні в гості. Говорили про угоду між ЄС та Україною про відкрите небо, що саме зміниться для українців. Гостями нашої студії був Віктор Пащенко, політолог, та Олена Доненко, юрист.
З вами була Анна Гребенчук. Побачимося вже завтра. Дякую за увагу.